Машина часу, режим виживання. Гудуть генератори на вулиці. Шановні друзі, на жаль, після атак по українській енергетиці в багатьох з нас порушені графіки електропостачання, тому синхронізувати навчання в групі для кількох студентів непросто. Але не можна й упускати час навчитися фото-відеозйомці, тому ось правильне рішення. Ви отримаєте доступ до успішно проведених занять в записі. Вони викладатимуться в спільній для кількох студентів групі, і ви зможете в зручний для вас час повноцінно дивитися навчальні матеріали. 9 понад 1,5-годинних занять з фотографії і 1/10 з основ зйомки відео. 11 бонусом про сучасні LED-прилади постійного освітлення для домашньої та переносної студії. На відміну від звичайних фотошкіл, де в одне вухо влетіло, в друге вилетіло, ви зможете передивлятися уроки знову і знову, аби не пропустити важливого. Таких уроків немає в жодної фотошколи. Це повністю авторська програма, і через місяць занять ви впевнено фотографуватимете. 5 тижнів навчання, 2 уроки на тиждень. Звертайтеся, координати під випуском, фотошкола в Telegram та YouTube. Радий вам, друзі! Сьогодні у нас ревізія режимів зйомки камерою та прибирання. Буквальне. Бо вирішив я поприбиратися в хаті, де не був довгі десятки років, і ой, що знайшов. Це ви, мабуть, знаєте, що таке. Коли ми з вами надрукували знімок, витягаємо його мокренький, то треба його розладити на глянцювателі і витиснути з нього зайву вологу. Гарна річ, хай буде. Бачок для проявки. Абсолютно цілий, абсолютно гарний. Що тут написано? 260 мг для плівки 35 мм. Хай буде. Фотоліхтар. Я вам скажу, що такий ліхтар ще й послужить сьогодні, навіть якщо туди зарядити LED-лампочку. Його можна використовувати як просто світильник. Ну, майже як в бульварі червоних ліхтарів. Дехто, хто не мали такого ліхтарика, фарбували фарбою червоною скло для саморобних ліхтарів, а один колега оповів, як замотував червоною футболкою звичайну лампу і займався проявкою, друком знімків при світлі з-під червоної футболки. А оце для обрізання фотографій. Будь ласка, ось таким чином кладемо з фотознімочок і обрізаємо його краї. Щоправда, мушу вам сказати, це не звичайний інструмент, а давній. Колись вважалося модним, щоб краї знімку були фігурно хвилястими. І от по цій моді прилад і зроблений. А пізніше почали робити прилади, які обрізали фотознімки вже прямо. Рівно. Ну, бачите, і таке існує теж. Розкопав машину часів недавніх, бо начебто 30-35 років це не так і багато, як для історії, а для кількох поколінь це величезна відстань. Йоханий бабай, це був пролом.
УПА. Цей фотозбільшувач я придбав, коли в 16 років пішов працювати на фабрику. І половину місячної зарплати, щось там 50 з хвостиком карбованців, витратив на фотозбільшувач. Проявляти і друкувати фотознімки мене навчив Іван Іванович Лисенко, чудовий київський фотограф. Пам'ятаю його величезну, гарно обладнану у редакції великої газети фотолабораторію, наскрізь прокурену. Креативний Лисенко першим у світі сфотографував обличчя князя Володимира на Дніпровських пагорбах. Підігнав машину з підйомником і зняв портрет. Подивіться, більше ви ніде, ні в кого, ніколи такий портрет не побачите. А потім Іван Іванович фотографував жерло реактора Чорнобильської станції. Зависаючи над ним у вертольоті, опромінився, його не стало. Нехай царствує. Мій УПА за 30 з лишком років аж нітрохи не змінився, ніби вчора з заводу. Але підкачав, хто б міг подумати, поролон. Він весь перетворився на липку клейку масу, від якої фотозбільшувач треба відтирати. Утім, пропоную подивитися ще на одну мрію багатьох українських фотографів кінця 80-х, початку 90-х років. Абсолютно новий, як з магазину, польський професійний фотозбільшувач Крокус. Що ж, перейдемо від матеріального до цифрового, до режимів зйомки відео, які є в сучасних камерах. Минулого разу ми згадали, що нинішні камери нагадують такий собі супермаркет. Зокрема, для зйомки відео поруч з високопродуктивними і сучасними в них є режими, які не здаються нам показними чи комерційними. Жодних 6 або 4К. І без високих бітрейтів, тобто без високої плотності картинки, що впливає на її різкість, деталізацію. Купівля сучасної, йдеться про вилку в 10 плюс-мінус 10 років, камери нагадує покупку цілого супермаркету можливостей, з яких нам треба хіба відсотків 10, а решту ми просто доплачуємо. І вони у нас просто є, аби було. Наприклад, зараз я себе фільмую в режимі Full HD, All Intro, тобто фільмується кожен кадр окремо, чітко, як фотознімок, з досить якісним високим бітрейтом 72 мегабіти на секунду. Ось такої якості відео я на постобробці можу запросто перевести в 4К, і ніхто, жоден з глядачів не помітить різниці. І зараз я користуюся крихітною зручною камерою Lumix GH3. І от я міг би зафільмувати себе одразу в прекрасну репортерську камеру Lumix S5, одразу в 4К,
з досить високим якісним бітрейтом 150 мегабітів на секунду, і відео одразу буде безальтернативно високої чіткості. Але його доведеться монтувати на досить потужному комп'ютері з великою кількістю оперативної пам'яті, гарним процесором і, що дуже важливо, друзі, з дискретною відеокартою від 4 до 6, а бажано до 8 гігабайтів. Такий набір обчислювальної сили на борту швидко садить акумулятор ноутбука і за українських, а сьогодні навіть німецьких, французьких або й американських умов нестачі чи дорожнечі електрики. Боже, чи думав я коли що про таке балакатиму. Не завжди такий набір сьогодні актуальний. Свіжий випуск сайту BBC. BBC News, публікація за 11 січня 2026 року. Крісті Геллоуел залишалася без електрики в своєму будинку в Грінвуд-Лейк у штаті Нью-Йорк половину 2025 року. Мільйони американців мають великі борги за електроенергію через зростання цін за останній рік, розповідає BBC. Крісті Геллоуел щойно втратила роботу, коли її рахунок за електроенергію несподівано потроївся до $1800 на місяць. Через несплату їй відключили газ та електрику, і вона, її 2 дітей і мати прожили півминулого року, покладаючись лише на генератор, що теж не дешево. Рахунки за електрику продовжують зростати цієї зими, це зрозуміло. Яка холоднеча, треба грітися, що змушує жінку боятися чергового відключення. Геллоуел каже, що має близько $3000 боргу за комунальні послуги. Це, м'яко кажучи, травматично, підсумовує вона. Майже кожне 20-те домогосподарство ризикує штрафами за борги за комунальні послуги перед зимовими місяцями, підсумовує служба BBC. Якщо ви, бодай, трохи стежите за новинами, а ми з князенькою київським Володимиром стежимо, то знаєте, що перебої з електроенергією, на жаль, є і в країнах Євросоюзу. До чого це все? Високі режими електроспоживання комп'ютеру мають окуповуватися. В тому числі і, зокрема, при монтажі. Або ви можете купити за ті ж 1000 чи з рук, стріляють, за 600 євро досить сучасний комп'ютер з шустрим процем та іншим начинням. Але лише з інтегрованою картою відео, так званою Iris. І от вона знову-таки не дуже потягне щільний, високопродуктивний режим відео. Ви спитаєте, а от що ж тоді нам робити? А задіяти економічні режими відеозйомки. Припинили гахати. Тому я скористаюся зараз кількома такими, які в моїй камері є, а вас прошу уважно дивитися на зображення і оцінювати його якість як належну чи навпаки неналежну. Отже, зараз ви бачите мене у форматі MOV 72 мегабіти на секунду, All Intra Full HD, тобто пишеться кожен кадр, що ідеально для високоякісного редагування при створенні відео. А зараз перемикаюся в MP4 Full HD 50 кадрів на секунду з плотністю бітрейта лише 28 мегабітів на секунду. 28 мегабітів на секунду – це режим, в якому працювали і працюють цифрові побутові камкордери 10-річної давності. Такі камкордери
не за всі гроші світу можна знайти на барахолках. Це такий стандарт у безлічі дзеркальних фотоапаратів абсолютно різних виробників. Пане Артеме, передаю привіт і найкращі побажання місту Дніпро і вашому симпатичному і затишному каналу, який фільмуєте на Nikon D5600 28 мегабітів на секунду. І в Full HD 28 мегабітів на секунду прочитаю лист одного нашого колеги на канал. Пише Алексмен. Для зйомки відео, людей та художніх фільмів формату HD предостатньо. Якщо замалий розмір зображення, то зараз легко зробити апскейл у DaVinci чи Premiere. Але якщо ми знімаємо природу, то там 4К себе виправдовує. То є добре та реальний плюс, бо 4К дозволяє проявити багато дрібних деталей, таких як трава, квіти і таке інше. Я фільммейкер і знімаю дику природу для каналу 4K Relaxions Channel більше 10 років. Коли я дивлюся свою роботу на 4К телевізорі, то бачу реальну різницю у порівнянні з HD. Але якщо відступити від телевізора на 5-10 кроків, а ми ж так телевізор в більшості дивимося, то різниця вже не така помітна. Більше розміру я ціную динамічний діапазон та бітність кольорів. 10 біт для природи то набагато краще, коли робиш контент високої якості. Абсолютно справедливо. Наприклад, камери RED видають чудову професійну картинку. Далі я поставив би Blackmagic, а потім вже такі камери, як Panasonic GH5 і так далі. Ще важливі умови зйомки. Наприклад, коли йдеш в гори на кілька днів, то краще за Panasonic годі уявити. Важкі сетапи вбиватимуть оператора фізично. А коли знімаєш з машини диких тварин в Ботсвані з джипу, то тоді тільки RED. Для підводної зйомки я знову таки обрав GH5, бо до нього дешевий підводний бокс. Даю посилання на результат зйомки. Шановний Алексмен, дякую за ваше посилання. З насолодою та цікавістю подивився фільмовані вами кадри. А ми, шановні глядачі, перейдемо в наступний, ще економічніший режим зйомки. 25 кадрів на секунду Full HD, лише 20 мегабітів на секунду. І ось я фільмую 25 кадрів на секунду, Full HD, 20 мегабітів на секунду. Невисока, відносно невисока плотність інформації. Наступний лист пише колега зі складним ніком SBHW5GQ. Свій відеощоденник я фільмую у 240p, що при зберіганні не займає багато місця. Отакий, друзі мої, короткий, але дуже важливий коментар. Формат відео 240p – це стандарт низької розподільчої здатності для відео, що має розміри 426 на 240 пікселів при співвідношенні сторін
16:9. Це цілком кінематографічне співвідношення сторін. Використовується для економії трафіку і швидкого завантаження, часто як мінімальний формат на різних платформах, включно до YouTube, і називається CD стандарт, Standard Definition. Те, що ми з вами довгі роки отримували з відеокамер ще 16 років тому. І, до речі, ніхто абсолютно не скаржився. А сьогодні це стандарт для стрім-трансляцій, перегляду на смартфонах у 4 мільярдів населення. Тобто стандарт цілком живий, дієвий для безлічі користувачів камер. Тому дякую за ваш коментар. SB HW 5GQ. Концепція фотозаписник, друзі мої, зверніть, будь ласка, увагу. Концепція фотозаписник або відеозаписник мають право на життя. Фотозаписниками ви всі користуєтеся, коли берете смартфони або невеличкі камери, які сьогодні почали робитися дефіцитними. Хто б міг подумати? І дорожчати. Хто б про це міг подумати? Тим паче, що я теж маю камеру, якою користуюся як фотозаписником, і навіть виграю з нею в міжнародних конкурсах, наприклад, у Японії. Принаймні отримую відзнаки від шановних комісій міжнародних конкурсів. Так от, прошу всіх глядачів зазирнути у наше нещодавне минуле часів відносного розвитку купівельних спроможностей українців до 2022 року та згадати рейтингову передачу «Хі та Ха», яка з великим успіхом йшла на чималеньких телеекранах аудиторії, а її контент будувався на фотозаписниках простих людей, дешевеньких смартфонах і телефончиках, але являвся безцінним, оскільки носив неповторний контент. Що ж, змінимо формат відео ще раз. Тепер під кінець я задіяв уже не Full HD, а 25 кадрів на секунду стандарту HD 1280 на 720 з крихітним, абсолютно крихітним бітрейтом 10 мегабітів на секунду. Файли, фільтровані таким стандартом, займають дуже мало місця на карточці пам'яті, в ноутбуці і легкі для опрацювання. Можна їх опрацювати навіть на смартфоні з камери, якщо ми це перенесемо на смартфон. І, щиро кажучи, я сам не знаю, яким буде результат, тож подивимося його на більшому екрані разом. А поки що я щиро дякую спонсорам нашого з вами каналу. Друзі, завдяки вам я маю можливість монтувати і оплачую електрику. Нагадаю, що вас запрошує фотошкола онлайн, аналогів якої в Україні немає. З вами був Сергій Меркулов. Дивимося та оцінюємо і на комп'ютері, і на смартфоні стандарт HD 10 мегабітів на секунду. І до зустрічі!